Скандал в Івано-Франківську. Комунальне підприємство, яке відповідає за водопостачання, купило авто більш як за 500 000 гривень, при тому, що має понад 60 мільйонів збитків. Докладніше наші кореспонденти. Купити автомобіль комунальне підприємство Івано-Франківськ «Водоекотехпром» вирішило напередодні нового року. На тендер висунули такі обов'язкові умови. Машина має бути новою, з коробкою автомат, бортовим комп'ютером і кріпленнями для двох дитячих крісел на задньому сидінні. Соцмережі просто вибухнули гнівливими коментарями. Містяни підозрюють, що автівку будуть використовувати не за призначенням. Врешті підприємство придбало «Шкода Октавія С7 Ambition» майже за 600 тисяч гривень. Крім неї, в автопарку підприємства ще майже півсотні машин, але більшість – вантажні, запевняє директор і пояснює, навіщо купили новий автомобіль. Даний автомобіль закуплений підприємством «Водоекотехпром» на звернення структурного підрозділу. А саме, він має обслуговувати службу охорони праці і центральну бухгалтерію, так як вони не мають необладнання транспортним засобом. У службі охорони праці нам підтвердили, справді просили керівництво купити машину. Щоправда, не дорогу іномарку, а просто економне авто. Виїзди кожен день. У нас були проблеми з службовими машинами. Вже давно не закупляли. Ще попереднім директором були закуплені такі вантажні автомобілі. А от легкових автомобілів вже не закуплялися давно. Техніка вже вийшла з ладу. Ми їздили власним автомобілем. У нас є працівниця, яка має свій автомобіль. А ось працівники тієї ж служби охорони праці визнають, прекрасно живуть і без машини. Мені, наприклад, нормально без автомобіля, тому що, я ж кажу, місто маленьке, я кожен день не їжджу на наші дальні об'єкти. Я їжджу раз в місяць, може частіше. А ось громадськість більше цікавить інше. Де підприємство знайшло гроші на дорогу машину? Адже за підсумками 2016-го збитки Івано-Франківськ водоекотехпрому майже 48 мільйонів гривень. Ще 13 додалося за три квартали цього року. Це підприємство не має чистого прибутку. Постійно міська влада надає йому кошти, вигляді, наприклад, збільшення статутного капіталу. І тому постає питання, а чи є потреба в закупівлі такого дорогого автомобілю, який не може бути використаний для надання якихось особливих спеціальних послуг. Мені здається, що краще такі кошти можна було використати на модернізацію якоїсь специфічної техніки. Активісти кажуть, це не єдина покупка підприємства, яка викликає питання. Тому вже найближчим часом планують просити мерію створити на Івано-Франківську водоекотехпромі наглядову раду, щоб попередити неефективне використання коштів. Ліна Зеленська, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ.